Обирай свободу рідному народу. Обирай свободу і добро ідей. Обирай свободу заходу і сходу. Обирай свободу для усіх людей. Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Головний символ Революції Гідності – прапор України. Її духовний помічник – національний гімн. Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Адже Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був тоді святом свободи, і революція 13-го року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України. Коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність і своє прагнення до свободи. Президент України Петро Порошенко документально засвідчив цей факт і підписав указ про День гідності та свободи, який українці віднині і навік будуть відзначати 21 листопада. Мітинг, присвячений Дню гідності і свободи, вважати відкритим. Трагічні події в Україні, починаючи з листопада 13-го року, тривожить не тільки, залишаючи небайдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно наразі усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня. Після Майдану до цих пір на території нашої держави нема спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів, серед яких і наші земляки. Загиблим наша шана і молитва. За чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти. І в мирі, Господи, прийми до себе. Шановні присутні, шануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Слово надається міському голові Анатолію Кушніру. Сьогодні нас зібрала та подія, яка відбулася в 13-му році. Народ не хотів миритися з тим безчинством, казнократством, бюрократичною, надзвичайно сухою по відношенню до жителів України політикою, з тими злодійськими чинками, які відбувалися за часів Януковича. Ми не могли миритися з тим, що нас не визнавали як народ. Ми не могли миритися з тим, що нам не дозволяли самостійно знаходити свій шлях розвитку. На жаль, ми, жмеринчани, втратили двох самих прекрасних синів – Леоніда та Валерія. Їх сьогодні для нас немає. Події, які там відбулися, і те, що продовжує відбуватися сьогодні, нас спонукають об'єднуватись.
Ми не повинні забувати цих імен ніколи. У нас єдина Україна. Це наш дім, в якому маємо жити ми, за який полягло дуже і дуже багато прекрасних синів наших. І це те, що ми маємо залишити нашим нащадкам. Сьогодні ми, жмеринчани, демонструємо надзвичайну відданість тим ідеалам, які були проголошені під час Революції Гідності. У нас є ціль, у нас є мета, і ми будемо розвивати як наші міста, так і нашу державу. Шановні присутні, від родин загиблих учасників Революції Гідності до слова запрошується Юлія Полянська. Хлопці, які загинули, вони йшли з вимогами, щоб мати право висловлювати, щоб мати право вибору проти корупції, проти злочинності. Так, на сьогодні в нашій державі не все гаразд, але воно буде добре, бо за це полягли хлопці, віддали своє життя. І сьогодні багато хто прокинувся, звернув увагу на те, що не тільки є повсякденність, моє життя, а є наше життя, є наше достойне життя, гідне. Воно повинно бути кращим, достойним нас. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо, як ніколи, проявити свою любов до рідної України. Зараз в нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. Наші земляки, яких сьогодні мобілізовано до лав українського війська, з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її цілісність та єдність. Адже в єдності наша сила. Єднаймося ж, браття українці! Вставай, Україно, вставай! Немає закону і збору, Донбасу до карпатських гір, говорить українського народу. Вставай, Україно, вставай! Немає закону і збору, Донбасу до карпатських гір, говорить українського народу. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава Йому за цю прекрасну країну. Україну. Мітинг, присвячений Дню Гідності і Свободи, вважати закритим. Шановні присутні, на знак пам'яті про героїв, які поклали свої життя за свободу і гідність нашої держави, просимо покласти квіти до пам'ятного знаку у Великому Кобзареві.